Доброго вечора! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. В сесійній залі Миколаївської міської ради відбулись загальноміські громадські слухання стосовно прозорості та ефективності бюджетних процесів міста за 2017-2019 роки. У Миколаєві сьогодні презентували книгу захисника Донецького аеропорту Олександра Терещенка «Життя після 16.30». Сьогодні, 26 січня, в Миколаєві відбувся відкритий всеукраїнський турнір «Кубок при Чорноморі» з техвандо ВТФ серед молодших юнаків, кадетів та юніорів. Турнір присвячений пам'яті Миколаївського міського голови Володимира Чайки. Тож про ці події більш докладно. В сесійній залі Миколаївської міської ради відбулись загальноміські громадські слухання стосовно прозорості та ефективності бюджетних процесів міста за 2017-2019 роки. Вперше в Україні відбулись громадські слухання після прийняття бюджету на поточний рік. Представимо бюджетний процес 2017-2019. Представимо бюджетний процес 2017 та 2019 у вигляді бюджету для громадян. Це такий інноваційний в Україні формат, який на мові саме домогосподарства. А саме головний там парламент – це умовна ціна за управлінську послугу. За умовний квадратний метр зелених насаджень за людину-день. Тобто те, як ми в побуті розуміємо послуги. Зареєструвалися з правом голосу 61 учасник, без – 25. Різниця між ними – в наданні адреси місця проживання. Представники громади обрали головуючого, секретаря та лічильну комісію. Фактично, сьогоднішнє законодавство залишає громадянам у межвиборчий період не так багато інструментів впливу на тих осіб, кому ми тимчасово довірили право розпоряджатися, в тому числі бюджетом, в інтересах виборців. Це участь в дорадчих органах, такий як експертна громадська рада міста Миколаєва і проведення от таких от слухань, резолюції яких є обов'язковими для розгляду міською радою та виконавчими органами. Організатори дослідили витрати на лікування, вартість ліків для людей з діабетом, фінансові потоки на галузь освіти, палац культури, музеї, бібліотеки тощо. Також підрахували витрати на утримання однієї штатної одиниці в органах управління. Результати аналізу демонстрували наочно на моніторах. Мені стало цікаво подивитись на людей, від кого залежить громадська думка в місті. А потім подивитись на оцінку результату і зрозуміти все ж таки, хто все робить, а хто нічого не робить. Тому що вже все заходить у глухий кут. Громадські слухання – це не дуже часто у нас проводиться і дуже цікаво, як це проводиться, як люди, наскільки вони зацікавлені в цьому заході. І взагалі бюджет – це одна з ключових показників нашого міста. І знати про це більше взагалі того не було б гарно. Окрім ознайомлення з запропонованим варіантом громадського бюджету, учасники слухань мали змогу внести свої аргументовані пропозиції до резолюції, яку підписали в кінці заходу, після чого документ передадуть до канцелярії міської ради. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві сьогодні презентували книгу захисника Донецького аеропорту Олександра Терещенка «Життя після 16.30». До війни чоловік працював відеооператором на одному з миколаївських телеканалів, а нині – заступник начальника Академії патрульної поліції. Свої історії, які публікував у соціальній мережі та які згодом увійшли у книгу «Життя після 16.30», Олександр Терещенко називає «маячнею». Я перше таке писав своє, якби слова від автора, які є в книзі, що я так досить спокійно відносився до цих лавр письменництва, не намагався там щось. От приходить мені, я пишу, і можливо люди, ті самі, які ось, коли ви мене запитували, які в подібній ситуації, яким важко жити, що вони почитають, і можливо хтось зробить для себе якийсь висновок, що можна навіть в такому стані, навіть без двох рук, жити і отримувати задоволення від життя. І це мені буде важливіше, ніж продасться там 100 тисяч книг. Олександр Терещенко каже, 16.30 – це той час, який розділив його життя на до та після. 16.30 – це
той час, який написали на мені моєю ж кров'ю, коли наклали на мене жгути, тому що жгути треба знімати через 2 години. І після 16:30 пішов зовсім інший відлік, зовсім інше життя, і це я намагався показати в книзі. Це роздуми філософські, якісь, можливо, моя, як я намагаюся справлятися з тими, ну, з тою ж депресією, з іншими, з такими своїми почуттями різними. Розпочали презентацію з показу відеокадрів з передової з Донецького литовища. І як потім прослухали уривок із книги. Всі твої сподівання та мрії не більше, ніж дитяча розфарбовка, в якій що б ти не розфарбовував, які б кольори не використовував, все одно вийде картина лише з одним сенсом для оточуючих. Господи, як же у мене все добре. Миколаївська школярка Владислава Скорик присвятила пісню Олександру Терещенку. Вернеся в думках сумуєш, з виходом книги Олександра Терещенка привітали друзі та колеги, серед них журналістка Ірина Заїка. Жінка каже, попри роботу в одній сфері, познайомились лише після поранення Олександра під час зйомки відеосюжету. Коли ми почали працювати, це було щось неймовірне, тому що попри те, що наша перша зустріч, Олександр був ще без протезів, тобто він без рук, він з цим скаліченим оком, він був настільки іронічний, настільки позитивний, він так якось реагував на все і розповідав, що зникли будь-які якісь перепони в спілкуванні. Це дійсно мене дуже вразило. Ветеран антитерористичної операції Сергій Гусіді каже, читав нариси у Фейсбуці та закликав побратима Олександра писати більше. Цікаво, захоплюю. Що ж там далі? Зв'язка, як автор, побратим ставиться до ситуації, до проблеми, як він це вирішує. Тому що я з ним пройшов війну, я був там, де він був в аеропорту, і мені було цікаво, як же людина себе реабілітує. Це гарна методичка, він сказав, що можна застосовувати як методичку, я думаю, я буду його застосовувати. До книги «Життя після 16:30» увійшло 38 коротких оповідань, ще 5 не встигли до друку. Тож автор каже, не виключно буде друга книга. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. Сьогодні, 26 січня, в Миколаєві відбувся відкритий всеукраїнський турнір «Кубок Причорномор'я з тхе-кван-до» ВТФ серед молодших юнаків, кадетів та юніорів. Турнір присвячений пам'яті миколаївського міського голови Володимира Чайки. Щорічному турніру «Кубок Причорномор'я з тхе-кван-до ВТФ» надали статус всеукраїнського. Раніше у ньому брали участь спортсмени із південних областей України. Кубок Причорномор'я – це вже традиційний турнір. І в 13-му Кубок Причорномор'я – це вже традиційний турнір. У 2013 році ми його присвятили пам'яті міського голови Володимира Дмитровича Чайки. Відтоді й досі турнір має таку назву. В цьому році рекордна кількість міст і спортсменів – майже 200 учасників. І також у цьому році вперше до нас приїхали гості з Молдови. Мета заходу – популяризація тхе-кван-до ВТФ як олімпійського виду спорту та залучення дітей і молоді до занять спортом. Ми намагаємося розвивати в південної частини України цей вид спорту. Миколаївська школа дуже сильна в цьому виді спорту, тому, виходить, нам дуже сподобається приїжджати. Для мене важливо брати участь у цьому турнірі, бо це підготовка до міжнародних змагань. До цього турніру була дуже довга міжсезонна робота, кожен день це система. Та коли йде підготовка до дуже важливого турніру, важливо для спортсмена виїхати на якісь такі змагання, щоб підготовитися, щоб не забувати, як стояти на рингу. Серед спортсменів, які приїхали до Миколаєва, були і ті, хто брав участь у кожному турнірі «Кубок Причорномор'я» від початку його заснування. Цей захід важливий для нас, це є першим стартом у новому році і дуже важливо для дітей, щоб він був вдалим, цей старт. Ми
завжди підтримуємо наших сусідів, Миколаївську область. Завжди приїжджаємо до них на спаринги, на тренування, вони приїжджають до нас. І тому Кубок Причорномор'я вже 5 років ми посещаємо. Тому що це опит, це важливо. Нас покликали сюди, та нам треба виїжджати на змагання. За словами тренера миколаївських спортсменів Григорія Хозяїнова, надання турніру статусу всеукраїнського сприятиме підвищенню спортивної майстерності спортсменів Миколаївської області. На жаль, не усі можуть виїжджати у другі місця та приймати участь у других турнірах, але коли це вдома, то це дуже гарно. Я чемпіон Європи і хочу добитися на чемпіонат міра. Я приїхав на цей турнір, щоб добитися нових успіхів і здобути новий опит. Я займаюся тхвандо вже 2 роки. Я люблю цей вид спорту. Я займаюся тхвандо, щоб стати сильним, дуже розумним, ну і щоб мишці росли. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!